У Івана Рибака діють 4 приймальні громадських. Це в Сторожинці, в Кіцмані, в Вижниці і в Путилі. Прийом здійснюється щотижня помічниками або ж особисто народним депутатом. Народним депутатом протягом його діяльності було прийнято на прийомах і його помічниками 207 громадян. Отримано 104 письмових та індивідуальних звернення. Написано 91 депутатські звернення, скарги чи клопотання. Зареєстровано 17 депутатських запитів, два з яких це буквально 5 червня, та 14 законопроєктів, з яких 3 є авторськими. Іван Рибак 28 разів брав слово під час пленарних засідань сесії Верховної Ради, не пропустив жодного засідання комітету, але був відсутній на 2 пленарних засіданнях та ще на 2 не здійснив електронної реєстрації. Ми на сьогоднішній день розглядаємо питання депутатських запитів, скільки хто зареєстрував. Але давайте подивимося в корінь проблеми. Скільки депутатських запитів знайшли своє конкретне вирішення? У мене, до прикладу, всі депутатські запити, з якими я звертався до Кабінету міністрів, до обласної державної адміністрації, жодного вирішення. Питання, чи є доцільність писати депутатські запити, чекати кожної п'ятниці, сесійної п'ятниці, так, на пленарному тижні, для того, щоб зареєструвати, для того, щоб відповідно він був зачитаний у стінах парламенту, а потім люди з надією чекають тижнями, що ти оприлюдниш цей запит, результату абсолютно немає. Набагато краще дійсно працювати, так як каже Максим Юрійович, Микола Трохимович, по особистих зв'язках іде набагато швидше, набагато якісніше і набагато корисніше. Що стосується законотворчої діяльності, хотів би зазначити, що так, є напрацювання, достатньо велика кількість напрацьованих законодавчих таких проєктів законів, але на сьогоднішній день безпосередньо є закид до мене, що не прийнятий. Це до вас, це до парламенту. Тут є трошечки питання, тому що, наприклад, якщо я написав альтернативний законопроєкт до правил дорожнього руху, який подавався Кабінету міністрів, він був обговорюваний у стінах парламенту. Відповідно, він знайшов своє подальше вирішення, і я думаю, що найближчим чином він буде розглядатись уже у вигляді правок, які ми напрацювали з колегою Антоном Геращенком з Народного фронту, з фракції Народного фронту, і ми підготували ці достатньо чисельну кількість правок, які будуть внесені у відповідний закон, і я думаю, що будуть підтримані парламентом.